23-річна Вероніка поступила у Ізяславську центральну районну лікарню у вкрай важкому стані. Медики діагностували тяжкі травми тазу стегнового суглобу і голови. На допомогу викликали нейрохірурга з обласної лікарні. При огляді стан хворої був важкий, але стабільний. Їй на місці було виконано вторинну хірургічну обробку рани, усунено вдавлений перелом лобної кістки, обрано кісткові уламки лобної пазухи і було видалено сторонні тіла, там стекло з того місця, де була травма. На даний момент пацієнтка є з позитивною динамікою, вона в свідомості. Після того, як хвору дозволили транспортувати, її доправили до обласної лікарні. Там провели додаткове обстеження. Була виконана комп'ютерна томографія, по якій є вдавлений перелом лобної кістки, як зовнішньої пластинки лобної пазухи, так і внутрішньої пластинки, є ушиб головного мозку. Вона госпіталізована в травматологічне відділення для подальшого лікування з приводу травм кісток стегна і тазу. Стан її близький до задовільного. Госпіталізована пацієнтка в ортопедичне відділення обласної лікарні, оскільки буде потребувати подальшого оперативного лікування перелому стегнової кістки. Медики борються за життя дівчини. Лікування довготривале і вартує недешево, а родина Вероніки не є заможньою. Прохання до усіх небайдужих – перераховувати кошти на вказані реквізити.